Катаемся на санках! Ю-ху! Мы с Денисом! Ю-ху! Катаемся! О! Круто! А, да! Сніг! Ось як сніг іде. Ой! Ой, ой, сніг! Що, киця, хочеш теж кататися? Мама знімає тебе, не катає. Поїхали! І ми з Денисом поїхали, і ті катаються, старшенькі. Жу! Жу! Клас, Денис! Жу! Ого! А як вони пробіглися прямо біля нас. Ой, ой, а тут лід. Ой, ой. Щоб я тут не впала з вами. Все! Впав. Давай ще раз. Давай, Любовина. От так треба виключити камеру, і ви взяли і впали. Та, Денисик? Тю-тю-тю! Ой, як кіця! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Взяли. Жу-жу! Су-су! Денисик. Денисик. Нарешті зима пройшла. Вау. Які піруети робити. Ось який сніжок. Який сніжок крутий. Денисик. Ку-ку. Хоч і хоє. Я спадки. Ого, там був лід. Ой! Поїхали! Знаєш, як відео. Рожки, я тебе положила. Клас. Стоп. Круто. Братики катаються. Давай, давай. Ну як, Люші, класно? Там слизько, там лід, обережно, Люшик. Бо він на тебе ще наверх наїде. Ну що ж. Ну, Денис зверху ще його. Денис. Тато, круто, да? Пішли чай пить. Яке сьогодні лютого? 6 лютого. До нас прийшла зима. 2020 рік. 2020 рік, круто. Клас! Що-що? А вистра здесь літній. Клас! Не даремно ми Діда Мороза не знімали. Зараз покажу нашого Діда Мороза. Ой! Бачиш лід? Наш тато. А вона ж Дід Мороз. І Діда Мороз хоче зняти. Немає. Він без спишки зараз нічого не видно. Тільки силует. Силует. Ну, в общем, Дід Мороз за нас радий. Мене?
Дід Морозу показали, тепер Снігурочка. Вона ще не заморожена. Тепло? Тепло? Frozen. Frozen. Ти розумісти? Ага. Дивись, як все, як Ола. Їсть чи Свен, да? Їсть чи Свен. Лава. Тато, не ти мені таки пропустить. Дмир повод не саня наїхав. Майже, да? Майже. Це було ефектно. Знімала, як сніг падає на фоні з ліхтарі, так круто. Дуже гарно, тут теж так класно. Поїхали! Йоху! Ой, Любчик! Боже, що там все попадало? Денисик! Ти чого лежиш?